Усім привіт! Подивіться, яка крута, ось така стильова курточка-сорочка для хлопчика від бренду Next. Вона йде флісова зверху, тому дуже м'яка, приємна на дотик, теплесенька і маємо супер стильну принт-клітиночку. Довгі зручні рукавчики на ось таких кнопочках, дві накладні кишеньки на кнопочках і саме курточка також зручно розчіпається, ось так, буквально одним рухом. Всередині у нас така супер тепла, ось така підкладка шерпа, вона дуже м'яка, а на ручках маємо трикотажну ручку. Капюшончик також шерпа, дуже класно виглядає, ось так. Супер тепла, м'яка, приємна, просто ідеальний варіант для прогулянок. Тому що вдало обрати розмір, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemommy.com.ua. До речі, одразу зможете її замовити онлайн, навіть не виходячи з дому, що значно зекономить на час. Тож, бажаємо вам вдалих покупок.